Об'їзна Мишковець Тернопільського району – частина автомобільної дороги міжнародного значення Доманове-Коваль-Чернівці-Тереблечем. Ділянка між 342-345 кілометрами капітального ремонту не бачила років 30, кажуть чиновники. Тому вздовж неї майоріли знаки попередження про аварійний стан. Дотепер. Нині 3 кілометри проблемної дороги ремонтують. На даному відрізку ділянки дороги, значить це протяжність 3 кілометри, буде використано десь приблизно 6,5 тисяч тонн асфальтобетону. Значить, будуть відновлені повністю обстановка дороги, значить, тобто будуть укріплені обочини. От з тим самим відфрезованим матеріалом, який ви бачите, стоїть біля цього, значить, який залишений після фрезерування. Будуть встановлені нові дорожні знаки, буде встановлена відновлена розмітка. На ремонт заплановано 10 мільйонів гривень з держбюджету. Наразі підрядник виконує роботу в борг, розповідає Володимир Хімій. Технологія ефективна, матеріал якісний, техніка надійна, кажуть дорожники. А погода сприяє, тому сподіваються, робота кипітиме. Хоча терміни виконання все ж довелось продовжити. Якщо піде такими темпами, якщо ми будемо ложити по 1000 тонн десь так приблизно асфальтобетону в день, то я думаю, що за днів 6-7 ми повністю відновимо дорожнє покриття. Ну, тут є ще нюанси такі, можуть бути погодні умови, можуть бути там всякі такі непередбачені. Ну, я думаю, що до 2 неділь я ту ділянку дороги ми закриємо. Поки ремонт триває, водіїв просять об'їжджати ділянку автомобільною дорогою Мишковичі-Дружба. Проте уваги чиновників потребують не лише дороги міжнародного чи державного, а й місцевого значення. Тепер в пріоритеті – під'їзди до туристичних об'єктів. Буде відбуватися асфальтування дороги з Борщева в сторону пещер Кривч, де ніколи не робилися дороги. Тому, власне, асфальтний завод буде працювати виключно на підготовку асфальтобетону на ту ділянку. Там є ділянка більше, майже 15 кілометрів, плюс асфальтування по самому село Кривчі до печер. Відповідно, ми, та перевага, яка є у нас от, в вигляді тих печер, яких більше ніде немає в Західній Україні, ми її маємо таким чином активізувати.